Доброго ранку. В ефірі телеканалу «Буковина новини». У студії для вас працює Максим Калінчук. Газ є. Від сьогодні робота навчальних закладів відновлена. Рішення про це у суботу ухвалили у Міністерстві освіти і науки. У відомстві повідомили, що відновлення роботи дитячих садків, шкіл та закладів професійної та вищої освіти пов'язане з вирішенням проблеми постачання газу в країні. Виняток становлять заклади освіти, що не працюють з причин, не пов'язаних газопостачанням, наприклад, через карантин. Нагадаємо, раніше Міністерство освіти і науки через кризову ситуацію постачання газу в Україні рекомендувало всім закладам освіти призупинити роботу з 2 до 7 березня. У суботу, 3 березня, в Чернівецькій обласній філармонії проходив відбірковий конкурс до Всеукраїнського молодіжного фестивалю сучасної музики «Червона рута». Традиційно конкурси проводились у 6 жанрах – український автентичний фольклор, популярна, танцювальна, акустична, експериментальна та рок-музика. А вчора, 4 березня, відбувся гала-концерт з учасниками, які пройшли відбір. Вчора, 4 березня, Володимиру Івасюку мало виповнитись 69 років. Його «Червона рута» стала візитівкою України у всьому світі. Володимир Івасюк – медик за освітою, композитор та поет за покликом душі. Про буковинського митця – далі у сюжеті. І признайся мені. Пісня року 1971-го. Зі сцени у Москві лунає пісня українською мовою. Виконує її тріо – Назарій Яремчук, Василь Зінкевич та Володимир Івасюк. Червону руту не шукай вечорами. Легендарну «Червону руту» написав тоді ще студент-медик, буковинець Володимир Івасюк. Саме ця композиція прославила його на весь Радянський Союз. Народився Володимир Івасюк у Кіцмані. Згодом його сім'я переїхала до Чернівців. Нині у квартирі, де жили Івасюки, знаходиться меморіальний музей, офіційне відкриття якого відбулось у 1999 році. Тут 4 зали кімнати, в яких частково збережений інтер'єр колишніх господарів. Володимир Івасюк у цій батьківській квартирі провів лишень рік, адже навчався у Львові. Втім, тут є його особистий кабінет, в центрі якого стоїть рояль, який дітям подарував батько Михайло Івасюк. Серед експонатів – книги, картини, фотографії, платівки, особисті речі. Директор музею розповідає, що вони хотіли зберегти у цих стінах дух композитора та поета. Це наш сучасник, і цей дух, який панував при житті Володі, при житті батька, зараз живі, здорові сестри, цей дух повертається до нас. Якщо цей дух повертається, значить так само черпають його і ті покоління, які вже не застали в живих Володі Івасюка. Володимир Івасюк прожив лише 30 років, та за цей час написав 107 пісень, 53 інструментальних твори, створив музику до кількох спектаклів. Марина Величева, Володимир Дорош, телеканал «Буковина». Також з нагоди 69-ї річниці від дня народження композитора у його рідному місті Кіцмані вчора місцеві жителі поклали квіти до пам'ятника Володимира Івасюку. У суботу Чернівецька Буковина зіграла контрольний матч із командою другої ліги Поділля. Про це йдеться на офіційній сторінці ФСК Буковина. Із рахунком 5-1 наші футболісти здобули перемогу. Наступні контрольні матчі Буковини відбудуться 7 та 14 березня, де вони зіграють з тернопільською командою «Нива» та вінницькою «Нива-В». Наразі це всі новини. Я з вами не прощаюся. Побачимось за півгодини.